Вітаю в ефірі. Програма «Сьогодні головне». З нами на онлайн-зв'язку головний педіатр Закарпаття Михайло Радь, з яким ми поговоримо про те, чому трапляються випадки раптової смерті у шкільному віці, які причини передують та чи можна цьому запобігти. Пане Михайле, доброго вечора. Як зв'язок? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Доброго вечора, студія. Я чую добре і готовий відповідати, готовий поспілкуватися на дану тему. Вона дуже важлива і дуже добре, що ми її підняли, тому що одна справа, коли дитина хвора, хворіє, вона добре обстежена, вона має лікування, всі знають приблизно, і батьки, і в навчальному закладі про відхилення здоров'я даної дитини. І зовсім інша справа, коли практично здоровій дитині стає, так би мовити, зле, йде втрата свідомості і може закінчитися, на жаль, смертельним виходом. Власне, про це ми вирішили підняти тему раптової смерті у шкільному віці через такі систематичні випадки в інших областях України. А лише цього місяця маємо дві смерті. За інформацією Суспільного, 3 вересня у Запоріжжі 14-річному хлопцеві на уроці історії стало зле. Учень пережив клінічну смерть, однак 19 вересня помер. У березні хлопець втрачав свідомість. В кінці серпня у нього виявили патологію серцем. А також інший випадок трапився 15 вересня. На декілька днів раніше у Полтаві померла 10-річна дівчинка, знепритомніла на уроці фізкультури. Дитина на здоров'я не скаржилася, тому перебувала в основній групі. Крім того, батьки надали школі відповідну довідку. В довідці також значилося, що 31 серпня дівчинка відвідувала ендокринолога, але серйозних скарг у неї не було. Пане Михайле, що ви можете сказати про ці два випадки, що могло спровокувати раптову смерть? Тобто перевтома, перехвилювання тощо? Я думаю, що це ми повинні почекати, доки буде проведено службове розстеження і отримані патологоанатомічні висновки по кожному з випадків. Але судячи з тої інформації, яка до нас проникла із засобів масової інформації, в обох дітей було скомпрометовано серце. І зазвичай ці синдроми раптової смерті, вони саме і пов'язані найчастіше з кардіальними причинами. Тобто можуть бути якісь компенсовані стани, котрі не проявляються клінічно, котрі нема скарги ні у дитини, ні у батьків на якісь зміни або відхилення в стані здоров'я дитини. Вони приходять на профогляд і досить ретельно оглядаються лікарями і отримують оці довідки на допуск. Але організм розвивається і хвороба може прогресувати до пори до часу, і вона непомітна, але наступає раптова декомпенсація. Особливо це коварно на уроках фізкультури або десь на перервах, коли діти інтенсивно і багато рухаються і зростає фізична нагрузка на серцево-судинну систему, може наступати такі випадки декомпенсації, на жаль. Ну, серед дорослих воно досить поширено, але там воно вже, ну, скомпрометоване серце, є якісь і фактори ризику кардіальних захворювань, самі кардіальні захворювання, які приводять до фібриляції шлуночків, до таких частих скорочень і порушення викиду порції крові безпосередньо в великий кровообіг, відповідно, і страждає і малий кровообіг. Ну, а у дітей воно зазвичай може проявлятися дуже раптово. Давайте ще згадаємо про два випадки, про які нам відомо, трапилися вони наприкінці літа. 26 серпня 12-річний хлопець із Запоріжжя помер під час фізичних навантажень у таборі. Виявили двобічний набряк мозку, енцефаліт. А 29 серпня 15-річна дівчина з Кривого Рогу під час виступу в таборі на Херсонщині померла через гостру серцеву недостатність. У довідці не вказано, що має проблеми зі здоров'ям, не було це вказано. Ми теж цю інформацію взяли від Суспільного. Бачимо в одному випадку двобічний набряк мозку, в іншому гостра серцева недостатність. Ви казали, що причини раптової смерті дітей, вони невидимі, хвороба проявляється не зразу, пов'язано це з серцем. Але які ще захворювання в шкільному віці можуть спровокувати раптову смерть?
Ну, звичайно, насамперед це ще раз повернемося. Це ще раз значні фізичні перегрузки, в яких дітей є, вони є ну таким станом їхньої рухливості. З другого боку, звичайно, можуть бути психоемоційні перегрузки, особливо в підлітковому віці. Це і відношення до школи, і якісь конфлікти в класі, конфлікти з класними керівниками, і якісь там перші почуття. І, звичайно, кожна дитина по-своєму психологічно переносить дані перевантаження, і вони теж можуть виснажувати нервову систему і, відповідно, ну, викликати такі стани. Бували і інші випадки і в 19-му році, і у 20-му. Тобто, зазвичай в цих ситуаціях не завжди ну, діти, які раптово померли… Так, вони не серед дорослих реєструється близько 35 тисяч щорічно отаких станів фібриляцій. У більшості випадків, звичайно, ну, надається відповідна допомога і люди залишаються жити, але є, на жаль, і серед дорослих, і серед дітей випадки летальні. Як тоді діяти, які перші ознаки, що дитині стає погано, і як реагувати? Тобто, більшість часу, звичайно, дитина шкільного віку проводить на уроках, як вчителеві, медичним працівникам поводитися, аби все ж таки виявити ознаки перші і надати допомогу вчасно? Насамперед, увагу повинен звертати і викладач, педагог, і особливо це вчителі фізкультури, і товариші, учні, які знаходяться поруч. Ознаками є ну, така сплутаність, може бути в словах, слабкість, видно, що осувається дитина, може бліднути, покриватися холодним потом, шукати, де присісти або прилягти навіть, чи сповзає по стінці. Це означає, що ну, у дитини виникають проблеми дуже серйозні з здоров'ям. То відповідно потрібно негайно розпочинати домедичну допомогу, так би мовити. Якщо є можливість ну, кілька людей поряд, то один набирає екстрену допомогу, а інший починає надавати вже безпосередньо займатися з хворим школярем. В школі зазвичай в кожному освітньому закладі є медичний працівник, який якраз і підходить на допомогу, приходить в таких випадках. Давайте поговоримо про їхню кваліфікацію, як часто мають проходити вони навчальні курси, перепідготовка, аби вміти вчасно і правильно надати дитині першу допомогу. Ми повинні розуміти, що зараз у школах залишилися практично тільки медичні сестри. Лікарі збережені в місті Ужгород, а у всіх інших регіонах Закарпаття обслуговування проходить безпосередньо сімейною медициною. Тому, звичайно, сподіватися на те, що десь поряд буде лікар, ну, досить проблематично. Самі лікарі, безумовно, на всіх курсах підвищення кваліфікації, на різних конференціях, конгресах, з'їздах, тепер вебінари часто проводяться вже в минулому році в зв'язку з ковідною ситуацією. Вони прослуховують курси невідкладної допомоги і десь оновлюють свої знання і теоретичні, і практичні на мережах. Але в даному випадку допомогу повинна надавати будь-яка людина, яка є поряд. І від цього залежить не тільки здоров'я, а й життя у наступному тої людини, з якої трапилися проблеми. Саме ну, в Європі дуже велику увагу звернули на те, що потрібно і дефібрилятори розкласти, і вчити людей, тому що кожна хвилина скорочує ймовірність виживання на 10%. Про такі випадки, чи були у нас на Закарпатті ситуації, коли під час уроку фізкультури чи під час інших занять раптово ставало погано дитині і помирала? Слава Богу, ні. Протягом останніх років 20 у нас жодного разу не було відмічено даної ситуації.
Але тим не менш, ну, розлади здоров'я у дітей мали бути, і слава Богу, що вони не пройшли повз увагу оточуючих, і діти, ну, отримали допомогу, і вже потім медичне обстеження пройшли, і відповідно вже подальше лікування чи спостереження з боку медицини отримали. Давайте також поговоримо про те, які можуть нещасні випадки траплятися з дітьми в школах, і як цьому можна запобігти, і як діяти в тій чи іншій ситуації. Зрозуміло, що, ну, шкільний травматизм є проблемою, не тільки нашою, тому що діти ростуть, діти розвиваються і фізично, і ментально, і вони пізнають навколишній світ. Зрозуміло, в молодших класах одні навантаження йдуть, і в старших класах інші. Ви знаєте, що зараз і вплив інтернету, і вплив товаришів, і, ну, діти якісь видумовують карколомні речі, котрі можуть приводити до травматизації і, на жаль, і до смерті від нещасних випадків. Взагалі по нашій області щорічно помирає приблизно 60-70 дітей старшого віку, і із них, на жаль, 40-45% це є нещасні випадки. Це є утоплення, це є електротравми, це є дорожній травматизм. Ну, і трапляються й випадки шкільного травматизму, але летальних випадків у школах відмічено не було. Якщо говорити про випадки шкільного травматизму, як в цьому, в цих ситуаціях має надаватися якісна долікарська допомога, і що має бути в аптечках шкільного медпункту? Ну, зрозуміло, що якщо ми говоримо про раптову зупинку кровообігу, то тут тактика така, що будь-хто, хто знаходиться поряд, будь-який вчитель або товариш, сокласник повинен знати, що треба уложити, треба переконатися, спробувати зайти в контакт з дитиною, що він дійсно без свідомості знаходиться, дати доступ до вільного дихання, тобто розтягнути одежу, щоб була змога дихати. Ну, переконатися, що дихання відсутнє, це можна будь-яким ну, способом, чи подивитися на рухи грудної клітини, чи ніздрів, чи послухати вухо, ну, що дитина не дихає. Якщо дихання відсутнє, то тоді приступити до реанімації, до напрямого масажу серця. Це може робити будь-яка людина. Нажимання проводиться на середину грудини двома руками, з інтервалом десь 100-120 нажимань протягом хвилини. Це досить інтенсивна робота навіть для мужчини, і добре би, якби кожні дві хвилини могли мінятися люди, які надають реанімацію до приїзду швидкої допомоги. Ну, звичайно, якщо нікого нема поряд, то треба теж уложити, зробити масаж хоча б хвилину, а тоді взяти телефон і швиденько набрати негайно 103 для того, щоб повідомити про цей випадок і далі продовжувати реанімацію. А що повинні містити, що повинна міститися в аптечках шкільних і, зокрема, вдома батьків, аби вони були готові до будь-яких ситуацій, адже діти активні, вони, як ви казали, пізнають світ, тобто і в молодшому віці, і в старших класах з ними можуть статися пригоди не дуже приємні, то як бути до цього готовим? Ну, звичайно, у школах є законодавчо закріплений перелік медикаментів, який має бути, і ректори шкіли, медичні працівники знають, і прохання велике, щоб вони все-таки переглянули зараз початок учбового року. І слава Богу, діти ходять офлайн, і чуємо з новин, що буде продовжуватись робота шкіл. От, ну, звичайно, це діти зазвичай травмуються якимись там дрібними порізами або десь підвертанням кінцівки або десь ударом. Це. Якщо ну, травма не значна, то, звичайно, мають бути прив'язочні матеріали, мають бути антисептики, мають бути обезболюючі. Якщо, це, якщо травма викликає сумнів у батьків, там дитина десь головою вдарилася, або десь грудною клітиною сильно вдарилася, то тоді мова йде про негайний виклик або ну, самим на наступний день звернутися до лікаря.
Знаємо, що відповідно до законодавства неповнолітні повинні проходити профілактичні медогляди раз у рік, а перед вступом до першого класу дитина повинна пройти комплексний медичний огляд, в тому числі і вузьких спеціалістів. Це можливо як працювання на випередження, аби все ж таки берегти, піклуватися про здоров'я дітей. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як насправді має проходити медогляд, яких лікарів потрібно обов'язково відвідувати? Звичайно, система профілактичних оглядів є дуже добра, тому що ми повинні розуміти, що дитина розвивається. Вона розвивається і антропометрично, і відповідно розвиваються і органи системи, і хвороби, котрі знов-таки можна було не побачити з народження, або діагностувати в дуже ранньому віці, вони можуть появлятися в 6, 8, 10 років. Різноманітні вроджені аномалії, які потім можуть прогресувати і викликати досить серйозні захворювання. З цією метою радянська медицина була досить позитивною, з тим, що було чітко розписано кратність недоглядів від народження до 14-річного віку. Тоді педіатрія входила до 14-річного віку. І чітко було розписано, хто, де, коли і як мав дивитися. Проте система огляду школярів, вона не була досконалою, тому що приїжджала бригада в школу, якщо ви пам'ятаєте, дітей звозили там, зводили чи у спортзал, чи в якісь окремі класи, оглядали. І, звичайно, ефективність такого огляду, вона досить падала з кількістю дітей. Ну, якщо, припустимо, педіатру там чи кардіологу треба послухати 90 дітей, то уявіть, що тільки покласти і прийняти з вух фонендоскоп, це вже болюче на останніх дітях. І дуже важко сконцентруватися, це по-перше. І по-друге, якщо сама дитина, то зрозуміло, вона відповість на якісь питання, а якісь вона і не уповнить, або не зрозуміє, що питають лікарі. Тому й було прийнято рішення, і є постанова Кабміна у 2008 році, потім ще доповнено у 2010 році, де чітко розписано принципи проведення медичних оглядів школярів і змінено формулу на таку, що батьки раз у рік, але в будь-який день, який їх влаштовує, коли є на роботі їхній педіатр, вони можуть звертатися за профілактичним оглядом, проходити його на базі лікувального закладу. Тобто, де є всі умови, де можна спокійно переговорити з мамою, розпитати про дитину, про її поведінку, чи зміни у якійсь когніції, чи якісь можливі симптоми ранніх хвороб, які можуть проявлятися. І після цього лікар, якщо нема потреби, лікар-педіатр не направляє далі, а видає довідку про проведений профогляд. Вона є 086 про стан здоров'я дитини, котрий записується і також висновок про заняття фізкультурою. А крім того, ще дається одна форма, котра вже з першокласниками проводиться на предмет вживання алкоголю і на якихось наркотичних засобів. І в подальшому дитина продовжує протягом року собі спокійно своє життя, в більшості абсолютно, в більшості випадків. Для того, щоб перевірити готовність шестиліток до школи, знов-таки, як дитина розвинута, чи вона на захворювань, там вже проводиться комплексне обстеження багатьох спеціалістів. Потім є в 11 років, коли йде інтенсивний ріст дитини, додаються і хірурги, і інші спеціалісти. І в 14 років, коли вже починається статеве дозрівання, то включається ендокринолог і гінеколог. От десь так зараз виглядає ця система, і ми переконуємо дотепер ще батьків, що не треба всім в кінці серпня мучити себе, мучити свою дитину, мучити медичних працівників, що негайно провести медичне обстеження. Це можна робити в спокійній обстановці. Як тільки у педіатра виникає якась підозра, то він вже відповідно відправляє на дообстеження,
там від звичайних аналізів крові сечі і закінчуючи вже спеціалізованими інструментальними обстеженнями і консультацією вузьких спеціалістів для того, щоб далі бути висновок про здоров'я дитини. Одночасно слід відмітити, що ті діти, які займаються в різноманітних спортивних секціях, вони повинні про них забувати, тому що вони якраз і отримують дуже інтенсивні фізичні перевантаження, то там вже діє закон України про фізичну культуру і спорт, і огляд їх вже дивляться лікарі спортивної медицини, які регулюють навантаження, які знають спортивні травми, і які роблять випуск і висновок і допуск дитини безпосередньо до занять вже інтенсивною фізкультурою. Якщо ви бачили влітку, був чемпіонат Європи по футболу, і був випадок, коли футболіст, ви уявіть, що це тренована людина, котрій 22 роки, яка інтенсивно займається спортом майже 20 років свого життя. І у людини трапилася ця зупинка серця. І добре, що поряд був футболіст команди суперниці, який негайно звільнив дихальні шляхи і почав проводити реанімаційні мероприємства. І доки вже лікарі добігли, він вже цілий тиждень працював. І, ну, це, по-моєму, зразок прикладу людяності і вміння надавати реанімаційну допомогу хворим з кардіальними справами. Якщо говорити не про тільки консультації лікарів для школярів, які там йдуть в школу або щорічно проходять уже іншими догляди, чи має бути якісь базові аналізи, які потрібно щороку здавати, навіть якщо школяр не жаліється на стан здоров'я і почувається добре? Насамперед, це є огляд педіатра, який вирішує, що йому ще потрібно для уточнення стану здоров'я дитини. Якихось обов'язкових процедур немає. Пане Михайле, чомусь трошки попсувався зв'язок. Зараз мене чути, і ми буквально не почули вашу відповідь на запитання. То якщо зв'язок відновився, повторіть, будь ласка, чи обов'язково які здавати базові аналізи щорічно? Найголовнішим є огляд лікаря-педіатра, котрий приймає рішення про те, чи потрібно йому ще якісь додаткові обстеження для визначення відхилення у здоров'ї дитини. Якщо нема ніяких скарг, нема, він нічого не бачить, він послухав, подивився, розпитав, то це не обов'язково робити. Чи є обов'язковий зараз медична довідка для школи і садочка? І чи обов'язково медогляд проходити перед 1 вереснем, чи можна якийсь в інший місяць пройти пару року? Я повторюся, батьки мають повне, абсолютно юридичне право будь-який день у році вибрати і прийти на профілактичний огляд. Мало того, навіть якщо дитина знаходиться на стаціонарному лікуванні з приводу якоїсь хвороби, то батьки мають право попросити лікуючого лікаря організувати, за умови, що там у закладі є відповідні фахівці, можуть попросити організувати профілактичний огляд навіть там, при стаціонарному лікуванні. Тобто зовсім не обов'язково штурмувати лікарні перед останній день. На завершення нашої розмови, ваші рекомендації батькам, як піклуватися про здоров'я дітей, як навчитися розпізнавати перші ознаки погіршення стану здоров'я, навіть якщо дитина не жаліється на це? Ну, безумовно, батьки повинні відповідально відноситися до організації дня дитини, режиму дня, режиму праці і відпочинку, так би мовити, і обов'язковість домашнього завдання там, чи якихось секцій, чи занять на басейні і так далі, не перевантажувати дитину фізичними вправами і не чекати, що кожна дитина стане олімпійським чемпіоном, і давати можливість повноцінного відпочинку.
Ну і звичайно, ми лікарі постійно наголошуємо на тому, що зараз росте покоління, яке буквально живе в комп'ютері, звернути увагу і на питання кількості часу, яку дитина просиджує в комп'ютері, та тоді тихо в квартирі, вона нікого не турбує, нічого не просить. Але в той же час діти занурюються в ті важкі психологічні проблеми. І теж ми сьогодні не говорили за тему самогубств, які спровоковані цими інтернетами серед старшокласників. Це окрема велика тема, але вона є. І саме оце батьки повинні спостерігати, дивитися за поведінкою дитини, ну і, звичайно, спостерігати за станом здоров'я. Тому що дитина, якщо вона постійно ходить в'яла, квола, якщо вона десь йде порушення, відмовляється від харчування, десь порушення сна, безсоння у дитини, це батьки обов'язково повинні звернути увагу, розпитати. І якщо є імовірність якоїсь хвороби, а мама це повинна відчувати, і батько повинен бачити, то тоді стоїть питання знайти час на завтра, зібратися і піти до лікаря і оглянути випадково. Я вам дякую за розмову, дякую, що долучилася до ефіру. Файного вечора всім і доброго здоров'я. Дякуємо навзаєм. Нагадаю, з нами на онлайн-зв'язку був головний педіатр Закарпаття Михайло Радя. З ним ми поговорили про причини раптових смертей у шкільному віці та як цьому запобігти. На цьому ми завершуємо. Піклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я рідних і вчасно звертайтеся до лікарів.